назад! Хлопці, вас не так візьміть, будете на фотках краще виглядати. Зверху! Рукою, ні! Ні! За чорну ручку! За чорну ручку! Отак! Подивіться на останній човен! Подивіться на шостий човен! Вони правильно тримають весла. П'ятий теж тримає правильно. Друга вода, сюди трошки підійдіть. Другий човен. Сюди трошки, живчики, сюди, до нас трошки. Шостий, п'ятий, назад. П'ятий, шостий, назад. П'ятий, шостий, назад. Шостий, назад. Шостий, назад. Шостий, назад. Все, всі готові. На старт. Увага, руш! Рушили. Оп, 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 оп! Ось, все, все, тебе! О, щоб ми так не зробили! О, щоб ми так не зробили! Весла переверніть! Вам туди, хлопці! Спина не всі задав! Спина, Ребен, спина! Ось, я так легше! А він коли буває? Ми встали на двох нормально, ми не останні прийшли. А місто там у барабану. Добре, це надовго. Обговоримо наступний етап. По траверсі прийшли. В планах нас спрямувався ще один етап. Команди Вікторі, фа-мажор! Команди Вікторі, фа-мажор! Хвалю! Три, дві каної заміт! Де каної? Дайте їх зараз вас розпускати. Ви інші бували вже мене. Главное, що у вас не буде часу трохи відновити. Вікторія! Я є! Не схожу. Хочеш, ні?